Новини на Суспільному. Вітаю усіх, хто в ці хвилини разом з нами. 12 січня на автодорозі Луцьк-Коваль поблизу села Свидники трапилося ДТП. Деталі дивіться далі. Сьогодні на автодорозі поблизу села Свидники Ковельського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Кіа» зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen Т4. Внаслідок аварії водій «Кіа», мешканець міста Коломия Івано-Франківської області, загинув на місці. Водій легковика загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. 32-річну пасажирку госпіталізували в реанімацію Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання. За кермом Volkswagen Т4 перебував 61-річний житель міста Ковель. Його госпіталізували в травматологію медоб'єднання. Пасажира мікроавтобуса, 56-річного жителя Ковельського району, після надання медичної допомоги не госпіталізовували. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група головного управління Національної поліції Волинської області. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Як з'ясувалося потім, загиблим був 35-річний баскетболіст Андрій Романиця. До інших тем. Автомобілі, виготовлені за часів Радянського Союзу, ЗІЛ, ГАЗ, УАЗ, які ще кілька років тому були законсервовані на складах військових частин, отримують нове життя у Луцькій військовій частині, розповів начальник військової частини Антон Іванишин. Як саме це відбувається, бачив Петро Юровчик. Давай перевіримо, як наконечники перевіряєш, посмикай туди, о, ще. Це військова частина на вулиці Стрілецькій у Луцьку. Тут військові дають нове дихання автомобілям, які тривалий час зберігалися на складах і базах в частинах Збройних сил України, розповідає Антон Іванишин, виконувач обов'язків командира частини. У зв'язку з тривалим терміном зберігання, звичайно, вони приходять в непридатний стан, потребують заміни всі гумово-технічні вироби. Так само деталі вражаються корозією, заміна мастил всіх, проведення повністю регламентних робіт, фарбування і подальша постановка в стрій. Військову частину А-2466 сформували наприкінці 2016 року на базі колишнього авторемонтного заводу, говорить виконувач обов'язків командира. Адмінбудівлі були занедбаними. За словами Антона Іванишина, відновлювали усе власними силами. Нам вдалося на даний час організувати виробничий процес, організувати ремонтну дільницю, яка може повноцінно здійснювати ремонт автомобільної техніки. Стоп. Я тут раді своїх дітей, раді їхнього майбутнього і раді України. Тому що батьків, дітей і батьківщину не обирають, з ними народжуються. До цієї техніки бракує запчастин, каже виконувач обов'язків командира військової частини А-2466 Антон Іванишин. Дані автомобілі не виготовлялися в нашій державі, і закупка тих же самих запчастин стає трошки проблематичнішою. Але так само хочу сказати, що все ж таки на складах запчастини ще залишилися від часів Радянського Союзу, і за допомогою них ми ще здійснюємо це відновлення. Після капремонту техніку відправляють для забезпечення військових частин та заміни тієї, що виходить із ладу. Цим машинам 30 і більше років. Антон Іванишин каже, що після капремонту ці автомобілі можуть проїздити ще до сотні тисяч кілометрів. На території комунального підприємства «Ласка» розпочали будівництво печі, у якій зможуть приготувати необхідну кількість їжі для тварин. Як харчуються 250 собак, якими опікується комунальне підприємство та як і за які кошти майструють піч, дізнавалася Тетяна Біскуп. Варяться сосиски для собак. Сосиски перемішуються з вареною кашею, крупою. І годуються тварини. Другий раз годування – це вже, скажімо, після обідній час, це підкормка кістками. Основний прийом їжі – це зранку до 11-ї години, вони вже всі погодовані. Незалежно від пори року в раціоні дорослих собак є варена їжа.
На це щоденно йде 40 кілограмів крупи та понад 150 кілограмів сосисок та ковбаси, розповідає директорка комунального підприємства «Ласка». Стара піч потребувала заміни, каже Наталія Рудь. Ця піч, яка є зараз, вона є аварійна, вона фактично, ну, скажімо, розвалюється. Її тимчасово на час будівництва майстри, ну, поремонтували. От ту всю цеглу зліпили докупи. Пічник Володимир Стецюк розповідає, будує піч 3 дні. Нова буде вдвічі більшою за стару. Обігріватиме сусіднє приміщення – лазарет. Дві печі. Розгорожене буде палити, можна тут, можна тут. Тут буде димохід, а туди ще буде обогріватель стояти. Треба вибивати стіну і туди давати тепло. Ще треба труби вивезти, це 2 метри треба вище покрівлі. Треба пробити все, обробити, підняти тут. Роботу завершать за 1,5 тижні, каже майстер. Вихованці Луцької арт-студії створили різдвяну зірку, яка прикрасила сцену на театральному майдані під час фестивалю «Різдво у Луцьку». Як це було, дивіться у наступному сюжеті. В рамках фестивалю «Різдво у Луцьку» чарівний пензик проводить ось такий майстер-клас з виготовлення ось такої чудової, цікавої різдвяної зірки, яка буде оздоблювати портал сцен даного фестивалю на вулиці. Ярослав прийшов на майстер-клас з виготовлення різдвяної зірки, яка прикрашатиме сцену фестивалю «Різдво у Луцьку» разом із молодшою сестричкою Соломійкою. Ми прийшли з Соломією сюди і нам дали завдання, і нам було тут дуже весело. Я побажав всім людям щастя, радості, а головне – здоров'я. Ми робимо в чарівному пензлику дуже багато декорацій гарних, ліпку робимо. А сьогодні ми робимо зірку таку велику. Це дерев'яні брусочки, і ми з них декоруємо нашу зірку, з якою ходять підлядувати, щедрувати. З цих ленточок я роблю сердечки червоні. І ці сердечки ми робимо як гірлянду. Тут не важко. І долучитися, ну, спеціально був розроблений такий ескіз, щоб мали можливість взяти участь будь-які діти. Сердечко. Бо на краєчок. Різдво – це символ тепла, добра і любові. Тому наша основна мета – це передати дійсно ту любов, яку несе Різдво. Це ж різдвяна зірка, вона є символом Різдва. Тому ми створили ось такий ескіз, де переважають теплі кольори і небесні, тобто фіолетова і блакитна, небесний колір, символ святості. І хотілося б передати усе тепло саме безпосередньо цими кольорами і цими візерунками. Наразі це все, що встигаю вам розповісти. Наступний випуск о 8:30, а тим часом Івана та Богдана розкажуть вам, як повернути хорошу фізичну форму після різдвяних свят та щедрих столів.